Привіт! Минулого разу ми говорили з вами про два провальні проєкти. Там, де не було системи, планування, контролю чи управління ризиками. А навіть найкраща ідея перетворювалась на хаос. Сьогодні, навпаки, дві історії про те, як системне управління змінило все. Одна історія з України, інша з Канади. І коротко бонусом третя з Індонезії. Почнемо з України. А саме з нашого всім відомого застосунку Дія. Це не просто застосунок, це є масштабна трансформація держави, де мільйони людей отримали послуги онлайн. І якщо подивитись на цей проєкт через призму PMP, то він показує майже всі ключові принципи управління. Далі ми поговоримо про припущення. Звичайно, такої інформації в вільному доступі немає, але це аналіз того, що найімовірніше відбувалося під час виконання цього проєкту. На етапі ініціації було сформульовано чітку візію, держава у смартфоні. Це є фактично наш проєктний статут, визначена мета, очікуваний результат і відповідальні сторони. Можна припустити, що в Мінцифрі створили портфель проєктів з власним офісом управління, PMO, зі спонсором, зі системою звітності. Під час планування, скоріш за все, було розроблено певну дорожню карту з основними етапами – Minimum Viable Product, тестування, масштабування. Для кожного напрямку – документи, бізнес-послуги, ідентифікація. Був створений, безперечно, окремий Work Breakdown Structure, команди і певні цілі. Це типовий підхід програмного управління, коли кілька проєктів рухаються до однієї стратегічної мети. Управління ризиками – це, звичайно, в цьому проєкті дуже важлива частина, тому що кіберзагрози, перевантаження систем, потенційні витоки даних – це є абсолютно невід'ємна частина таких проєктів. Ймовірно, існує певний реєстр ризиків, плани реагування на них і резервна інфраструктура. І саме це забезпечує стабільність навіть під час масових атак. Що стосується стейкхолдерів, то тут у нас мільйони користувачів, сотні держорганів, десятки міжнародних партнерів. Схоже на те, що команда Дії активно управляє очікуваннями, проводить опитування, фокус-групи, пілоти перед запуском нових сервісів. Це просто приклад як з підручника, як правильно управляти залученням зацікавлених сторін. Що стосується комунікації і моніторингу змін, то тут, ймовірно, команди IT-розробників, держслужбовців і донорів працюють за узгодженим календарем з короткими спринтами і регулярними апдейтами. Кожний новий сервіс проходить change control, оцінка впливів, тестування, погодження, реліз. Це мінімізує хаос і, звичайно ж, підвищує якість. Моніторинг і lessons learned. Тут можна сказати, що в Мінцифри публікують показники, як кількість користувачів, сервісів, скільки часу система перебуває в робочому стані, і після кожного великого релізу проводять, очевидно, внутрішню ретроспективу, що вдалося, а що потрібно покращити. Це є жива реалізація принципу постійного вдосконалення – continuous improvement. Як результат, за 4 роки Україна піднялася зі 102-го місця у світовому рейтингу цифрових послуг до 5-го. Понад 21 мільйон користувачів, понад 100 різних електронних сервісів, а головне – довіра, держава, яка працює як сервіс. Звичайно, залишаються певні виклики, проблеми з безпекою, інтеграцією реєстрів, захистом даних, я це все не хочу замовчувати, але справжній проєктний підхід полягає не в тому, щоб уникати ризиків, а щоб ними управляти і з ними працювати. Тому можна сказати, що Дія – це приклад хорошого державного проєкту, побудованого за принципами PMP. Чітка ініціація, планування, управління ризиками, контроль за змінами, комунікація і постійне удосконалення. А тепер перенесемося з вами в Канаду, а саме у листопад 2021 року. Над Західною Канадою в той час пройшла так звана атмосферна річка. Це рідкісне природне явище, коли з океану рухається вузька, але дуже насичена вологою смуга повітря. І усе це буквально виливається на землю, як гігантська повітряна річка з безперервними дощами, повенями і сувами. За кілька днів в той час випала місячна норма опадів, затопило міста і зруйнувало ключові автомагістралі. Було пошкоджено 27 ділянок траси Коукігала, 15 розмивів, було знесено 7 мостів і відбулося 5 сувів.
країна фактично втратила транспортне сполучення між Ванкувером і внутрішніми містечками у провінції Британська Колумбія. Тоді почали масштабний проєкт. За 5 тижнів команда із понад 300 фахівців і 200 одиниць техніки перемістила понад 400 тисяч кубометрів матеріалів. І вже через 35 днів після катастрофи дорогу відкрили для вантажного транспорту, а ще через місяць для всіх. Проєкт реалізували у форматі Collaborative Construction Model, тобто спільної моделі управління, де замовники і підрядники працюють як єдина команда. Вони разом розробляли дизайн і графік, ділили ризики і також винагороди. Це сучасний підхід, який ґрунтується на принципах PMP – партнерство, прозорість, узгоджене управління ризиками, спільна відповідальність за результат. Після завершення робіт команда висадила понад 4500 місцевих рослин, щоб відновити природні середовища і покращити стан екосистеми. Тобто також тут принципи PMP спостерігаються в дії, ми беремо відповідальність за наш проєкт і також за наше довкілля. Також проєкт відзначився співпрацею з громадянами, які допомагали планувати відновлення територій. У 2023 році цей проєкт навіть отримав винагороду від PMI в категорії Large and Mega Project Awards. Це офіційне визнання як одного з найуспішніших інфраструктурних проєктів світу. І це цілком закономірно, тому що в цьому проєкті ми бачимо і scope management, і risk management, і stakeholder engagement, і quality control, і екологічну відповідальність. А коли усі ці процеси синхронізовані, то навіть надзвичайна ситуація стає керованою. І останній короткий бонусний приклад для вас – це і приклад з Індонезії. Компанія Pertamina реалізувала програму One Price Fuel Policy, щоб зробити ціну на пальне однаковою для всіх регіонів країни. Сотні островів, складна логістика, різні умови доставки. І завдяки системному плануванню та управлінню ризиками і стейкхолдерами проєкт успішно реалізували і знизили ціну палива у віддалених регіонах, де раніше були дуже великі труднощі з доставкою, майже удвічі. Вони відкрили багато нових заправних станцій, організували, власне, цю всю логістику, і завдяки цьому в 2024 році проєкт отримав премію PMI як найкращий соціальний проєкт року. Тому ми бачимо з вами 3 історії – Україна, Канада, Індонезія. Дуже різні масштаби, різні континенти, але логіка одна. Ініціація проєкту, планування, виконання, під час якого відбувається управління ризиками, комунікація і контролювання змін. І саме ці елементи перетворюють кризу на успіх або плани на реальність. Тому що там, де є система, там є і результат. А там, де хаос, там залишаються лише виправдання. Я сподіваюся, вам були дуже цікаві ці приклади. Мені було дуже цікаво самі їх досліджувати і порівнювати, що існують проєкти не лише провальні, але й насправді дуже успішні, якщо ними правильно управляти. Це дуже мотивує, насправді, розвиватися у галузі проєктного менеджменту і цікавитися методиками, які існують в цій сфері. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчку, а у наступних відео розглянемо з вами нові цікаві теми з проєктного менеджменту. Па-па!